Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Радий бачити в нашій студії директора департаменту економічного розвитку Одеської облдержадміністрації Дмитро Радулов. Доброго вечора. Доброго вечора і вам, і телеглядачам. Доброго вечора. Говоримо, як вже телеглядачі зрозуміли, про соціально-економічний розвиток Одеського регіону. Регіон розвивається, але доводиться це робити під час пандемії, яка, можливо, в нашому регіоні дещо вщухала, але вся ця ковід-ситуація, вона б'є і по економіці, і по основним сферам життєдіяльності нашого регіону, по укрупненим районам, по ОТГ. Отже, взагалі, скажімо, як регіон економічно переживає цю таку складну епідситуацію? Безперечно, в минулому 2020 році ковідна пандемія, вперше, коли вона з'явилася в такому широкому масштабі, звичайно, багато підприємств відчули це на собі. В першу чергу це стосується підприємств з переробної промисловості, да, ті, хто виробляють продукти, харчування і так далі, і так далі. І, в принципі, для одних це був позитив, для інших підприємств це був негатив. Ну, позитив. Наприклад, там дуже сильно збільшилася закупівля всіляких товарів народного вжитку, там побутові речі і так далі. Це те, що сьогодні там виробляється за кордоном, і люди, враховуючи те, що вони сидять вдома, вони повинні чимось займатися. В принципі, от триває скупівля будь-яких там гаджетів і так далі, і так далі, спортивних знарядь. Але в той же час ми очікували, що буде збільшуватися, наприклад, виробництво і продаж та реалізація харчових продуктів. Хоча це, в принципі, не сильно сталося. Ну, наприклад, алкогольна продукція не збільшилася, навпаки, обсяги зменшилися. І сьогодні ми це спостерігаємо, да, що зменшується і конячна, і виноробна. Хоча Одещина сьогодні генерує більше 50% виноробної продукції, і конячної продукції. В той же час ми можемо спостерігати за тим, що безпосередньо Одеська область, Одеський регіон, він інтегрований у світову торгівлю. І сьогодні ми бачимо дуже велике зростання цін, але з однієї сторони це зростання цін, наприклад, на сировину, на руду, це пов'язано з пандемією. З іншої сторони, зростання цін на соняшникову олію, на пшеницю та там інші зернові, це пов'язано і з пандемією, і в той же час це пов'язано там з посухою. Безперечно, посуха також відобразилися на Одеському регіоні. Так, про це згодом, це такий важливий момент, але коли ми говоримо про таку ковід-кризу економічну, яка спіткала ну, не тільки регіон, весь світ, відверто кажучи, то завжди синоніми цього – це безробіття, зменшення заробітної платні, борги. Як Одещина виходила з цієї ситуації? Щодо заборгованості з виплати заробітної плати, сьогодні вона спостерігається, і, на жаль, вона в тому числі є на тих підприємствах, де заборгованості не було взагалі, там, ну, напевно, там всі 30 років незалежності. Наприклад, у нас з'явилася заборгованості заробітної плати, останні цифри – це 650 тисяч гривень, в мережах наших кінотеатрів. Зрозуміли, так? А в той же час з'явилися заборгованості заробітної плати на інших підприємствах, і слід зазначити, що на підприємствах комунальної форми власності, в основному це підприємства, які займаються наданням житлово-комунальних послуг. Це говорить про те, що якщо зменшуються доходи населення, відповідно зменшуються платежі за надані послуги, відповідно підприємства менше отримують, і розпочинається накопичення боргів. Сьогодні ми частково це спостерігаємо. Щодо приватного сектору, напевно, я слід все ж таки відмітити те, що є в нас заборгованості заробітної плати на 11 підприємствах сільськогосподарського комплексу, але про це, як ви сказали, трошки пізніше. Але коли ми говоримо про важку економічну ситуацію, роботодавці, підприємці, які повинні утримувати своїх колег, виплачувати їм зарплату, також вони повинні виплачувати і податки. Зі сплатою податків, як регіон впорався в цей непростий період, який досі ще триває? Є проблема із сплатою податків. В першу чергу я хочу зауважити про податки до місцевих бюджетів. Якщо ми маємо заборгованості з виплати заробітної плати 86 мільйонів гривень станом на 1 травня, то відповідно ми маємо і заборгованість по податкових надходженнях, це близько 17 мільйонів гривень лише податок на доходи фізичних осіб. І ЄСВ – це ще там 19-20 мільйонів гривень єдиного соціального внеску.
збільшуються в тому числі обсяги податкового боргу до місцевих бюджетів, але, на жаль, ця тенденція, вона спостерігається не лише от з початку 2020 року, коли розпочалася пандемія. Ця тенденція, ми її спостерігаємо на протязі останніх там з 2018-го, 19-го, 20-го років. Тобто це систематично, але просто коли розпочалася пандемія, зазначена заборгованість, вона більшими темпами почала збільшуватися. Це пов'язано з абсолютно всіма секторами економіки області. І виробництво, і сільське господарство, і транспортна галузь, і будівельна галузь, не дивлячись на те, що окремі наші галузі, галузі, підгалузі, вони фактично є лідерами в Україні по окремих показниках. Фізичні особи-підприємці – це також, я думаю, важливе питання, яке необхідно відмітити. І в Одеській області 44, майже 45 тисяч фізичних осіб-підприємців та їх найманих працівників, які мають сьогодні можливість та змогу отримувати допомогу від держави у розмірі 8 тисяч гривень. Я пам'ятаю, що саме представники ФОПів, вони неодноразово мітингували під облдержадміністрацією. Ну, перше питання, я знаю, що завжди влада йде на діалог, але іноді буває так, що там і не фопівці, буває так, що люди, які просто хочуть десь розхитати лодку, чи справжні підприємці мітингували, по-перше, хочу би так Дивіться, ми ж не можемо кожного за руку спіймати. Так, приходять асоціації, ми знаємо ці асоціації, деякі з них дуже активні, деякі з них не дуже активні, але вони є. А щодо особисто кожного з підприємців, який був, вони анонсували, організатори зазначених акцій, анонсували всілякі цифри від 50 до 500, до 400 учасників. Відповідно, кожного ми не можемо перевірити. Думаю, розраховую на те, на сумлінність наших фізичних осіб-підприємців та на щирість тих виступів, які були під будівлею облдержадміністрації, під будівлею на Думській, в автопробігу і так далі. І коли сьогодні сільськогосподарські кооперативи, виробники і так далі, вони звернулися за допомогою, звичайно, держава і місцева влада повинні допомагати в такій ситуації. Питання необхідно вирішувати дуже глобально, дуже стратегічно, але ми розуміємо, я ще раз підкреслю, що це повинна бути дорога в двох напрямках. І, як каже сьогодні Сергій Рафаелович Гриневицький, він ставить ці питання, по першу чергу, легалізація заробітної плати. І в першу чергу, в сільськогосподарському комплексі, коли була низька заробітна плата у 2018 році, але в той же час була дуже значна врожайність. Сьогодні низька врожайність, і сьогодні стратегічне, вживаються заходи щодо стратегічного вирішення питань. Перше – це зрошення. Необхідно відновлювати зазначену систему. Це величезні кошти, я знаю, що так. Неодноразово були такі засідання профільні, але дуже багато років все розворовувалось, відверто розкрадалось, і ось відновлювати потрібно. Так, обласна влада сьогодні береться за те, щоб розпочинати вже розробку проектно-кошторисної документації, залучати кошти від іноземних партнерів під державні гарантії. Звичайно, без підтримки держави реалізувати зазначені проекти навіть на початкових стадіях буде або дуже важко, або взагалі неможливо. І сьогодні ці завдання стоять. І я думаю, що вже найближчим роком будуть перші результати, коли можна буде подивитися, як розширюється система зрошення, Ніжньодністровська система зрошення. Далі, звісно, необхідно піти далі на українське Придунав'я. Мова йде про сьогоднішні Болградські, вже Ізмаїльські райони, де також необхідно зазначені питання вирішувати. Обласний рівень існує в минулому році і в цьому році вже також затверджена нова обласна програма підтримка агропромислового комплексу. Туди закладаються кошти на компенсації на закупівлю техніки, на молодняк, на компенсацію вартості електроенергії при зрошенні, при тих умовах, які сьогодні існують. Тобто підтримка є. В минулому році це була з обласного бюджету 18 мільйонів гривень. В цьому році передбачається близько 25 мільйонів гривень на підтримку аграріїв. Тобто підтримка є і організаційна, і фінансова. Можливо, не в тих обсягах, в яких це необхідно було б робити, але є дуже багато факторів, які впливають на зазначені показники. Як би там не було, але сільське господарство – це такий локомотив економічного розвитку Одещини, як і, до речі, і туристична галузь.
Чи все ж таки ні? Чи все ж таки туристичне таке обличчя Одещини – це більш там міф, і це в минулому експерти з економіки покладають на туристичну галузь? Надії. Звичайно, покладаються. Дивіться, сьогодні навіть в рамках реалізації програми президента України «Велике будівництво» ми бачимо розбудову дорожньої інфраструктури. Це важливе питання, яке поставало дуже багато років, на протязі останніх 10-15 років воно поставало, воно не вирішувалося комплексно, але сьогодні в рамках державних програм, в рамках місцевих ініціатив зазначена програма набуває системності вирішення. І в минулому році, в цьому році в нас продовжується або завершується будівництво доріг в курортних, в прикурортних зонах. Там Жовтий Яр, в минулому Татарбунарський район, сьогодні це Білгород-Дністровський район, це Сергіївка, це Курортне, це Лебедівка, це Росейка, це Катранка. В принципі, занепад зазначених курортних місцевого значення, він стався у зв'язку з тим, що там не було дорожнього сполучення, відповідно, дуже мало людей добираються до зазначеної території, відповідно, бізнес не зацікавлений в тому, щоб вкладати кошти в розвиток інфраструктури, елементарної інфраструктури. Так, води навіть не було. Да, і сьогодні було. Її там ще немає, води. Так, ми розуміємо, що там дуже, взагалі, українське Подунав'я, є дуже багато моментів, де привозна вода. І сьогодні це питання також вирішується, розвиток інфраструктури від Кілії до Болграду, забезпечення питною водою – це також елемент розвитку туристичної галузі. Адже ми розуміємо, що дуже багато зацікавлених туристів у гастротуризмі, а українське Придунав'я – це така територія, де це дуже розвинуте, це цікаво, 133 національності – це не так просто. Зазначені питання тривають. Дивіться, якщо ми декілька років тому назад там ми робили аналіз, не було дороги і навіть вартість земельних ділянок була на одному рівні. Як тільки там з'явилася дорога, пішли курортники, хоча б хтось з бізнесменів перші почали вкладати у розбудову, розвиток, у ремонт інфраструктури, потрошки починає збільшуватися вартість за сотку землі саме в прибережній території. Це ж елемент розвитку, це економіка. Просто економіки починає оживати. Просто за рахунок будівництва доріг. Вода, я вже казав, сьогодні вживаються заходи, сьогодні вже розроблюється проектно-кошторисна документація по водопостачанню. Звичайно, є проблемні питання щодо енергозбереження, енергозбереження і взагалі електропостачання. В останні 15-20 років це питання взагалі не підіймалося, але голова Сергій Рафаїлович Гриневецький, він сьогодні підкреслив це і поставив завдання щодо забезпечення стабільної електрифікації Південної Бессарабії, Української Бессарабії. Адже сьогодні, в принципі, вся електроенергія, вона з сусідньої країни, з Молдови. Якщо ми хочемо стабільного розвитку регіону, то, по-перше, нам необхідно забезпечити стабільність в першочергових ресурсах. Вода, да, електрична енергія, інші ресурси, вони повинні там бути. Тобто 21 сторіччя повинно повноцінно наступити на всій Одещині, найбільшому регіоні нашої держави. Дмитро, я дякую за таку першу частину змістовної розмови, тому що попереду ще багато питань, але я думаю, що влітку ми обов'язково зустрінемось, як то кажуть, звільнимо годинники, тому що дуже багато, ну, як ви казали, і президентська програма, вона, ну, літо, і погода дозволяє щось робити, там, будувати, розбудовувати регіон, і це, я впевнений, якось вплине позитивно і на економічні показники, і взагалі соціальний, економічний розвиток Одещини, він буде, ну, йти вгору, ну, і само поняття розвиток, це зрозуміло, що тільки розвиватися без стагнації, так, розуміємо, були важкі часи, там, пандемія, але я так розумію, що взагалі людство пристосовується до нових умов життя. Дякую, Дмитро. А успіхів вам, вашим колегам, важливій праці на благо країні і регіону. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.